Мешканці мікрорайону БКЗ у приємному перечутті великих змін. Поруч із їхніми будинками активно триває капітальна реконструкція. Прибудинкові території змінюються на очах. На новеньких тротуарах вимальовується фірмова ірпінська вишиванка. А на вулиці Миру, де ніколи не було тротуарів, облаштовують не лише повноцінну пішохідну зону, а й зручні автостоянки для місцевих мешканців. Як вам реконструкція? Дуже добре. Задоволені? Дуже задоволені. А що найбільше подобається? Ну, поки що ми... У нас зробили цю, як вона, тротуар, то задоволені ним, тому що вже хорошо ходить. А так поки що труби нам поміняли, тепер водяні міняють, все буде хорошо. Оновлюються на БКЗ не тільки прибудинкові території, а й самі будинки. На деяких із них вже замінили покрівлю. Крім того, запроваджують експериментальну програму «Теплий під'їзд». Де будуть замінені окна в під'їздах на металопластикові і утеплені двері. Тобто буквально через тиждень ми вже презентуємо цей будинок, зроблена буде криша і зробимо теплий під'їзд. І побачимо, як перезимує цю зиму, намного у людей, думаю, буде тепліше. І наступний рік буду я ініціювати цю програму по всьому мікрорайону. Важливо, що модернізують мікрорайон не лише ззовні, а й зсередини. Тут вже замінили зношену теплотрасу і застарілий водогін. Ми з Володимиром Андрійовичем, з нашим мером, було прийнято стратегічне рішення. Якщо робити прибудинкові всі території асфальтуються, треба поміняти всі комунікації. І вирішили поміняти повністю воду. І залишилось возле цих двох домів, Міра 6 і Міра 4, поміняти ще каналізацію. На наступній тиждень ми приступимо, і за тиждень, я думаю, ми справимося, поміняємо повністю стару каналізацію на нову. Реконструкція на БКЗ проходить під пильним контролем найсуворішої комісії – місцевих мешканців. Щодня вони допомагають і порадами, і щирою вірою, що зовсім скоро їхній мікрорайон стане одним із найкращих в Ірпіні. Наш мікрорайон просто отримав стільки позитива. Ну, я тут живу где-то з 89-го року, тому все розвивалося на глазах. Ми будемо європейським містом. Потому что оно действительно, знаете, как вот преображается на глазах. Нехай воно сьогодні грязно, нехай воно сьогодні не дуже комфортно, але це не, ну, це ж не назавжди. Все, ну, все буде добре. Чекаєте класного результату? Я впевнена, що він буде класний, навіть не чекаю, а знаю.